Lasagna with bolognese? No, no, burger today no. No? No, burger today no. Anch'io. Четверте граю в Україні. Тут ніколи не буває легко. Все, що ви купите, по суті, на ринку, іде на стіл футболістам. Манчестер Юнайтед, коли ми грали з Мауріньо, вони замовили картоплю фрі і замовили бургери з телятиною. Дуже чекали у Запоріжжі на приїзд італійців. І я провів кілька днів у цьому місті, щоб подарувати вам круті ексклюзивні кадри. Друзі, вдалося потрапити мені на кухню, подивитися, чим харчуються римляни у Запоріжжі. Їздили на ринок, закуповували продукти. І вдалося мені дізнатися дуже цікаву історію, яка сталася Жозе Мауріньо в Україні. Мене звати Олексій Корицький. Я бажаю вам приємного перегляду і нагадаю вам про наших друзів компанію Parimatch, про їхній бонус у розмірі 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Усі деталі шукайте у закріпленому коментарі. Ми на одному з ринків міста. Тут закупляють продукти для футболістів. Пані Альона частенько сюди приїжджає, щоб обрати усе найсвіжіше. І ми зараз вам покажемо зсередини, як це все відбувається. Альон, на ваших плечах досить відповідальна місія. Все, що ви купите, по суті, на ринку, іде на стіл футболістам. Щось, можливо, команди замовляли таке, що знайти в Запоріжжі нереально складно, і ви шукали там кілька днів це. Наразі в нас є одна проблема, така, я думаю, ми її вирішимо, але все ж таки команда, яка приїздить, замовила енергетики, взагалі наші спортсмени такого не вживають. Ми їм ніколи такого, не ті, які в гості до нас приїжджають, не ті, які тут, в нас такого немає. Тому будемо шукати сертифіковані, ті, які можна їм запропонувати. 2,295 на 60, це буде на 138 гривень. Це на футбольну команду? Так, і петрушку мені також, давайте ми. Раціон команд не відрізняється українських, да? В основному це салати якісь, да, перші, другі страви. Так, головне, щоб був вибір. Тобто в нас, якщо це обід, то це є і якась каша, там, чи гречана ми готуємо, чи макарони, чи спагетті. Ось. Коли є вибір, все нормально готуємо. Там, з м'ясного також, або це курка, або це телятина, або це риба. Ніяких таких забаганок, що прям щось неможливо було знайти, або щось там ми не знали, як готувати, такого немає. Друзі, відчувається цей колорит ринку. Якщо ви колись гуляли тут, щось купували, і вам це десь додає ностальгічних кадрів, поставте нам лайк. А знаєте, з ким четвер буде Зоря грати в лізі конференції? Ні, ми ж з огурцями не. З Ромою італійською. Де, здесь, на Славучі? Да, в Запоріжжі. Нічого сі. Запоріжжя готується приймати Рому. Як Зоря прийматиме гостей? Приймемо Рому згідно з усіма стандартами. Дуже ретельно готуємося до цієї гри. Вже майже всі квитки розкуплені. Крім того, стадіон готується. Вже працюють служби УЄФА, котрі нам допомагають в організації цього матчу. Жозе Мауріньо, ти вже перетинався у 2016 році. Було таке. Пам'ятаю, тоді в Одесі ми грали на стадіоні «Чорноморець». Пан Мауріньо приїхав на прес-конференцію, теж був великий ажіотаж, дуже великий ажіотаж, а після прес-конференції, тоді, пам'ятаєте, ковіда ще не було, йому навіть було вийти важко з прес-конференц-залу, настільки була велика кількість журналістів, і кожен хотів хоча б доторкнутися до легенди. Я там чув, що він мав такі цікаві замовлення в Одесі, хотів своїх футболістів добряче нагодувати, і ті інгредієнти, які шукали взагалі люди в Одесі, було дуже складно знайти. Ви знаєте, у кожної команди є свій специфічний райдер. І особливо топ-клуби, вони замовляють завжди якісь цікавинки. Так, все розпочинається вода, лід, стандартно. Вода, лід, солодощі, фрукти, в принципі, це база така, так? Воду завжди замовляють без газу, тільки без газу, ніхто газовано не п'є, але є і виключення. Але є отакі цікавинки, наприклад, коли ми грали з Манчестер Юнайтед,
Ну, я не знаю, це була ідея Мауріньо чи ні. Вони замовили картоплю фрі і замовили бургери з телятиною. Я не пам'ятаю кількість, ну, мабуть, там штук 30 було бургерів, 30-35, і оця от картопля фрі. Було дуже цікаво, мабуть, крім них ніхто таке не замовляв. Але є такі специфічні райдери. Хтось просить, наприклад, 200 кілограмів льоду. Хтось просить, наприклад, от, щоб було не менше 60 бананів. Хтось може попросити 40 літрів води, хтось 300 літрів води. Ну, різні такі речі бувають, але вони всі цікаві. Ти кажеш, 200 кілограмів льоду, наскільки це складно в Запоріжжі знайти? Ну, все знайти можна, коли клуб такий з ім'ям просить, і це повага до них. І шукаємо, знаходимо, доставляємо. Зараз райдер Роми наскільки відрізняється, порівнюючи там з райдером Манчестера 16? Попросили в нас воду з газом, воду без газа, попросили енергетики, попросили фрукти і попросили лід. І все. Ну і м'ячі на розминку. То не вибагливі. Не вибагливі, але, наскільки я знаю, вони просили ще додатковий кейтеринг, але це вони вже робили через свого агента, хто їх привозить сюди. Тобто вони через нього замовляли. Мабуть, це буде теж піца. Піца або, мабуть, ті ж бургери чи картопля фрі, щось таке. Якщо Мауріньо любить бургери з телятиною, то можливо і бургер. Можливо, і буде. Подивимось. Але я пам'ятаю таку традицію, ну, чув від когось, і він після матчу може теж з'їсти бургер або кусок піци, шматок піци, а потім іде на прес-конференцію. Нам треба сили, щоб їм протистояти. Зоря – сильний суперник. Я граю в Україні в четверте, і матчі тут ніколи не давалися легко. Я працюю в Ромі більше 20 років і часто подорожую з командою. Готую для футболістів страви, до яких вони звикли. Ці страви часто незвичні для кухні тих країн, де я буваю. Меню гравців залежить від часу тренувань або часу початку матчу. Зазвичай це курятина, яловичина, вуглеводи, паста, рис. Але залежить від часу матчу. Перед матчем має бути легка їжа. Паста з томатним соусом, рис на пару, овочі, зелений салат, сири типу пармеджано. Це все перед матчем. Після гри футболісти можуть їсти багато. Лазанью, суші, піцу. Лазаня. Вау. Італійська лазаня? Так. Our passion. У нас є гравці-вегетаріанці, і їм не все можна їсти. Для таких випадків у нас є сир тофу та сейтан. Є гравці, для яких потрібне особливе меню. Воно дещо відрізняється від загального. У Роми таких 5-7 чоловік. Однак для нас це не проблема взагалі. Знаю, що Мауріньо дуже любить бургери. Чи є вони сьогодні у меню? Ні, сьогодні без бургерів. No. До матчу проти Зорі паста з томатним соусом, курка, бреазола, багато овочів, тунець, макарони і трохи квасолі. Після гри у нас лазані з соусом болоньєзе, лазання з песто, курячі рулети і вегетаріанські рулети та тортілья. З меню, яким приїхала Рома до Запоріжжя, важко впоратись чи легко? Ні, в принципі, меню стандартне, да? Єдине, що дуже багато прийомів піші, так як спортсмени, вони, самі розумієте, я дуже багато тренуюся, дуже багато зжигаю жиров, і там дуже, скажімо так, потрібно підібрати тонкий баланс іменно в підборі продуктів, да? Тобто там різновидності фруктів, салатів і прочі. В принципі, хорошо. Може, звісно, вони на нас і ругаються, але... Для вас це крутий досвід співпраці з закордонними кухарями? Для роботи з зарубіжними шеф-поварами – це опит, це знання. Да, якщо, в принципі, розполагають зарубіжні шеф-повара к себе, да, тобто передають опит, а не скривають його, так, в принципі, я на столичному вокзалі всю дорогу із Запоріжжя, мені пам'ятався запах лазані, який я почув на кухні Роми. Чесно кажучи, друзі, дуже сильно зголоднів, тому зараз піду знайду, де можна перекусити наших українських вареників. А ви нам ставте лайки, підписуйтеся на канал і пам'ятайте про наших друзів, компанію Parimatch, про їхній бонус у розмірі 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Шукайте усі деталі у закріпленому коментарі. Мене звати Олексій Корицький, почуємось. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.